Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куд-кудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко не золоте, а просте.